На Буковині нас чекає релігійне протистояння. В селі Забудрівка прихильники ПЦУ намагалися зірвати богослужіння в одному з храмів Української православної церкви. Не обійшлося без сутичок. Усе бачили наші кореспонденти. 8 ранку. На богослужіння до храму архістратига Михаїла сходяться віряни. Та замість літургії доводиться тримати оборону церкви. Позмінно люди будуть чергуватися по 10-15 чоловік, щоб убезпечити ту ситуацію, щоб не відбувались конфлікти. Протистояння в Задубрівці триває з лютого. Тоді на сільських зборах вирішили перейти до Православної церкви України. Та віряни Української православної церкви переконують, релігійна громада, яка повинна вирішувати ці питання, залишилася вірною УПЦ. Протистояння почалися фактично з 3 лютого, коли були збори громади села в клубі, які вирішили, що вони приходять в ПЦУ. І з того часу у нас фактично вийшовся конфлікт, тому що релігійна громада самозасвідчила в той день, що ми єдиноголосно всі вирішили залишитися в лоні канонічної Української православної церкви. Віряни стали на захист свого храму. Під час протистояння дійшло і до бійки. Дмитро Іванюк каже, йому дісталося за те, що не зрадив і залишився в канонічній церкві. Було вламано ребло і під оком був. От, ще дотепер воно є цей синячок такий, це розкроєння, це все. І така і справа в суді тепер воно. На релігійній основі, я так зрозумів, що все було на релігійній основі. Врешті, після конфліктів і перемовин домовилися про чергу. Зранку в храмі правитимуть священники УПЦ, а з полудня – ПЦУ. Щоправда, біля вхідних воріт. Та попри домовленості, сьогодні біля церкви було неспокійно. Прихильники ПЦУ налаштовані вороже. Не маємо, що ми хочемо просто демонстративно до вас повернути спину. Ідіть щасливо. Ми маємо, хочемо молитися там. Що, вас клякали сюди? Да. Чи вас запрошували? А що прийшли? Чого прийшли? Як ми вас не клекали? Аби уникнути конфліктів, між людьми стає поліція. Пропонують знову домовитися. Щоб в храму стати і провести наш молебень. Все, що ми від вас хочемо. Ми храм, встречне предложення, збиратися на 12-ту годину. Коли ми всі розійдемося, тоді нікого не буде. Вам і кажеться, 11-12 година. Однак перемовини результату не дали. Прихильники ПЦУ пішли на штурм. Поліція, наведіть порядок! Громадські активісти такі дії називають рейдерським захопленням. Із перевірених джерел ми отримали інформацію, що в селі Задубрівка, що на Буковині, відбувається рейдерське захоплення, спроба рейдерського захоплення храму Української православної церкви. Відповідно, на цей момент протистояння відбулися, але віряни Української православної церкви відстояли свої права відповідно. По інформації, яку ми маємо на сьогодні, представники ПЦУ в злочинний чи в шахрайський спосіб підробили документи на приміщення храму, відповідно. І таким чином пробують не один раз заволодіти цим майном. Віряни УПЦ тим часом продовжують чергувати біля храму і чекають засідання суду наступного тижня. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область.